Уже другий день протестують жителі Смілем. Сьогодні знову перекрили трасу. Люди вимагають перерахувати суму в платіжках за тепло та провести дострокові вибори міськради. За січень містяни отримали захмарні квитанції. Суми в них коливаються від 3 до 10 тисяч гривень. Півтора тижні тому чиновники пообіцяли провести перерахунок, а вчора заявили, що законних підстав для цього немає. А люди підозрюють, що справжня причина – це борг перед Нафтогазом приватної компанії, яка раніше опалювала райцентр. Йдеться про 86 мільйонів гривень. Наприкінці грудня депутати Сміли майже одноголосно погодилися, що виплатити їх має місто. Нині ж усі котельні опинилися на межі відключення. Уже в нас всі конституційні права закінчилися. Оце залишилося одне право, тільки дорогу перекривати. Розумієте, для Сміли, щоб урегулювати всю обстановку, потрібні вибори. І оці 86 мільйонів, це вони всі там, розумієте? А нас повісили їх на город. Ми ж це все знаємо, розумієте? Ну кого ж дурить?